на годиннику у нас 3:00 ночі. Вчора нам набрала жіночка. Все у сльозах просто, щоб забрали з Береслава її дідуся. Ми довго не думаючи, зібрались та вирушаємо до Береслава. Доброго дня. Ходімо зі мною. Ходімо зі мною. Обережніше. Допомога потрібна? Все, ходімо. Ну що, ми знаходимося над самим берегом Береславщини. Вже дідуся в автівці. Зараз грузимо далі і будемо їхати. Багато людей, 1300 десь є ще, так?